Далі про українську столицю. Київ ділиться досвідом. Під час 17-го муніципального форуму до столиці з'їхалося близько 400 представників місцевих громад з різних куточків нашої держави. Два дні дискусії, спілкувань представників влади різних рівнів. У столиці є багато чому повчитися, і одним із найяскравіших кейсів є наші в центрі хаби. Давайте почуємо. Один з днів форуму присвятили прозорості. Прозорості доступу кожного громадянина до інформації. Прозорості щодо дій влади на місцях і в спілкуванні чиновників з жителями громад. День прозорості, день відкритого урядування. І ми тут зараз говоримо про те, як громадянам, мешканцям громад створювати ще більше можливостей, легше говорити з владою, а владі, місцевому самоврядуванню легше розуміти мешканців і забезпечувати відповідно послугами. Один з найкращих сервісів столиці – це простори в центрі ХАБ. Тут громадські організації мають можливість безкоштовно проводити зустрічі, воркшопи, тренінги, семінари та інші публічні заходи. Найбільша проблема для громадського сектору, громадських організацій, волонтерського руху – відсутність елементарно місця, де вони могли проводити свої заходи, зустрічатися, тому що дуже багато дій потребують місця проведення. Якщо це безкоштовно, якщо достатньо просто записатися, внести інформацію і проводити ці заходи на міських публічних просторах, які фінансуються повністю з міського бюджету, то я вважаю, що це дуже добра ідея. У нас їх три. Ви знаєте, що в Шевченківському, Голосіївському, Оболонському районах. А в цьому році ми плануємо завершити в Дніпровському районі і в Солом'янському. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Тож учасники форуму мали можливість долучитися до екскурсій столичними в центрі хабами. Показали, як це працює, показали, який від цього коефіцієнт корисної дії, як можна і як потрібно використовувати експертний потенціал громадянського середовища, як налагоджувати сталий партнерський діалог. Міські відкриті простори умовно розділені на три зони, можуть трансформуватися в залежності від потреб відвідувачів і пристосовані для людей з інвалідністю. І те, що ми сьогодні побачили, воно приємно вражає, що громада використала абсолютно новий підхід до людей, комунікація з людьми. Безперечно, будемо брати це як приклад, розглядати, в якому форматі ми це можемо себе реалізувати. Це дуже важливо, оскільки це дає можливість постійного контакту влади і громадськості. Це є публічна влада, це є можливість контролю громадськості над владою, визначення проблем. Вважаю, що це дуже і дуже практично. Але це й беззаперечно заслуговує уваги, аби дивитись і приймати досвід, як і організовувати нам з поверненням в наше рідне місто. В центрі хабу – це не просто гарне облаштоване приміщення. Це ціла система співпраці влади з громадськістю. І як її налагодити в своєму місті, їй розповідали під час екскурсії. Із задоволенням ділимося досвідом, ділимося нашими помилками, які ми йшли до того, щоб на шляху до успіху, щоб вони цих помилок не повторювали, а йшли вже по тій протореній стежці, яку ми протоптали нашою комунікаційною командою Департаменту суспільних комунікацій і нашого центру комунікації. 17-й український муніципальний форум організовано Асоціацією міст України. Наталія Білогурова, Людмила Труфін, Олег Радченко, телеканал «Київ».